7:30 на годиннику. Ми починаємо ранковий випуск телевізійних новин Миколаївщини. В студії працює Ольга Бережна. Доброго ранку і до подій, якими живе місто та область. Вчора в Центральному суді Миколаєва розглянули питання про прийняття додаткового рішення у справі Олександра Сінкевича. Екс-голова Миколаївської міськради вимагає негайно відновити його на посаді міського голови, не чекаючи закінчення строку для подачі апеляції. Сам Олександр Федорович на засідання не з'явився. За словами його захисників, посадовці наразі немає в місті. Його інтереси представляли адвокати. Вони звернулися до судді Наталії Черенкової з заявою про негайне відновлення Сінкевича на посаді міського голови. Адже, незважаючи на рішення суду від 16 березня, обов'язки мера він наразі не виконує. Адвокати вважають, що це порушує місцеве самоврядування. Представники юридичного департаменту Миколаївської міськради не мали нічого проти заяви Олександра Сінкевича. Подаюся на розсуд суду, прошу прийняти рішення по питанню позивача, винести до нового матеріального та процесуального права. Вислухавши сторони, суддя вирушив до дорадчої кімнати. Свій вердикт оголосить 2 квітня о 10 годині. Адвокат Сінкевича зазначив, очікують на законне рішення. В нашому розумінні законне рішення – це рішення про задоволення нашої заяви, оскільки міський голова має працювати, оскільки його обрали люди, оскільки закон передбачає, що у випадку звільнення з посади має бути поновлений, і це має бути зроблено негайно. Нагадаємо, 16 березня рішення сесії Миколаївської міськради про відсторонення Сінкевича суд визнав незаконним. З того моменту міськради є 30 днів, аби подати апеляцію та оскаржити це рішення. За словами виконуючої обов'язки міського голови Тетяни Казакової, вона цього робити не буде. Світлана Кльосова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Благословіть жінку – так називається свято жіночої краси, творчості та натхнення, яке відбулось 29 березня в Миколаївському міському палаці культури та урочистих подій. Там побувала і наша знімальна група. Листівки з авторськими акварельними та графічними принтами, картини, намальовані хною, та жіночі прикраси. Свої вироби ручної роботи презентує миколаївська художниця і дизайнер прикрас Євгенія Чабанова. В цьому році це перша виставка, перша ластівка. Для мене це можливість поділитися своєю творчістю з людьми, зарядитись позитивом від інших людей, також подивитися на їхню творчість. Дівчина каже, з усіх її представлених робіт особливу увагу відвідувачів привертають саме жіночі прикраси і сухоцвітів. Виготовлення кожної з них є копіткою і тривалою роботою. Це дуже цікавий трудомісткий процес насправді. Для цього спершу збираються квіти, засушуються, протягом місяця вони сушаться за спеціальними технологіями. Потім вкладається в силіконові форми і заливається ювелірною епоксидною смолою. Окрім прикрас Євгенії, тут можна побачити роботи ще самих майстринь. Плетені корзинки, вишивки, ляльки, авторські текстильні іграшки. Кожен знайде те, що йому до вподоби. Наталя Берестецька каже, її ляльки подобаються як дітям, так і дорослим. Можна подвигати, у них... Ними можна грати, їх можна посувати, у них змінюється настрій. Можна дати в руки їх, пограти і поставити в якусь цікаву позу. Вони інтер'єрні, як прикраси інтер'єру. Мене надихає все – природа, персонажі казкові. Просто дитина, яка пройде повз, кіно яке-небудь. Я намагаюся від душі працювати. На виставку завітали кілька десятків миколаївців, здебільшого студенти. Дехто вже може поділитися своїми враженнями. Можна зробити висновок, що жінка – це майстриня усього мистецтва. Я б запропонувала створювати курси, щоб ми самі могли вчитися і теж таким захоплюватися. Окрім виставки, організатори підготували святкову концертну програму за участю творчих колективів та солістів міста. Сьогодні будемо знову вітати наших чудових, гарних, талановитих жінок, вітати їх з таким святом весни. Будемо дарувати їм гарний настрій. Ми запросили артистів, які будуть своїми художніми, також своєю творчістю ділитися сьогодні з нами. Тому жінка, і ще раз жінка, свято жіноче, святкуємо. Ольга Бережна, Олександр Попов. Телевізійні новини Миколаївщини. І поки що це все. Наступний випуск вже о 8:00, тож не перемикайтесь.